Всім добрий день, я Войцехович Єгор, учень другого курсу математичного А-класу Ніжинського ліцею Ніжинської міської ради при Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя. Пропоную до вашої уваги цей проєкт на тему «Похідна допомагає будувати». Я як спортсмен, який займаюся багатьма видами спорту з самого дитинства, нещодавно прочитав новину про атаку російськими загарбниками на спортивний центр у Харкові під назвою «Локомотив». На фото ви можете бачити наслідки цього удару, вони доволі жахливі, тому мета мого проєкту – це здійснити математичні розрахунки для оптимальної відбудови самого басейну. На фото ви можете бачити, який був наш басейн до самої атаки, тому наслідки реально жахливі. Тож перейдемо до першого завдання. У нас на меті буде обґрунтувати найбільш оптимальну форму будівлі при заданій бічній поверхні, що відповідає кількості цеглин 19 200 штук і висотою 4 метри. А також знайти розміри основи прямокутної форми і знайти периметр фундаменту будинку, знаючи кількість цегли. Також ми можемо запевняти, що при сталих значеннях висоти і площі бічної поверхні сталим буде також і значення периметру фундаменту. Ви трошки пізніше це можете побачити. І хотілося б уточнити, що при визначенні розмірів можна нехтувати товщиною цементних швів і величиною вікон і дверей. Тож, приступаємо до розв'язання нашої задачі. На фото ви можете бачити цеглину, яка має форму прямокутного паралелепіпеда і розміри 25 см. Це у нас буде довжина, висота 12 см і ширина 6,5 см. Провівши розрахунки, ми отримали такі результати. Площа однієї грані ми помножили довжину на висоту. Буде 162,5 см². І з формулами можемо знайти площу бічної поверхні будинку, тобто помножити на площу однієї грані на кількість цеглин. Ми маємо таку цифру. Потім переходимо до пошуку периметра. Для пошуку периметра нам необхідно поділити площу бічної поверхні на висоту, адже по формулі площа бічної поверхні дорівнює периметр помножити на висоту. Тобто ми ділимо, отримуємо 7700 см, що дорівнює 78 метрів. Тож периметр самого фундаменту повинен бути 78 метрів. Наше наступне завдання буде з'ясувати форму фундаменту, при якому площа прямокутника буде найбільшою. Ми можемо розглянути модель фундаменту будинку. Це буде прямокутник, який матиме незмінну довжину. Змінюючи довжину і ширину прямокутника, ми отримаємо множину різних прямокутників різної площі. Можемо розглянути саме розв'язання, позначимо одну зі сторін прямокутника X, а іншу 78, тобто периметр, відняти одну з довжин самого прямокутника. І у нас утворюється, так би мовити, функція самої площі прямокутника, тобто ширина помножити на висоту. Ми можемо бачити тут x помножити на іншу сторону. Ми складаємо функцію і знаходимо її похідну. Похідна у нас буде 78 мінус 2x. Потім, щоб знайти точки екстремуму, ми прирівнюємо похідну до нуля та знаходимо x максимальне. Вона у нас буде 39. Підставивши в саму функцію, ми можемо знайти максимальну площу, яка може бути, це буде 1521 см. Тобто, найбільше значення площі фундамента – це буде 1521 м³. І ми можемо досягнути такого результату, лише якщо наша фігура буде квадратом зі стороною 39 метрів. Наступне завдання – це більш практичного характеру, тобто ми повинні розрахувати, яку найменшу суму можна заплатити за транспортування вантажу від виробника до нашого басейну. Ми спочатку знаходимо масу всієї цегли, тобто за формулою об'єму ми знаходимо об'єм однієї цеглини. Потім ми знаємо, що густина цегли – це 1600 кг поділене на метр кубічний. З цієї формули ми можемо знайти масу однієї цеглини, тобто об'єм цеглини помножити на густину. І ми отримаємо 3,12 кг. Потім ми множимо масу однієї цегли на кількість усіх цеглин і отримуємо масу всієї цегли – 59 904 кг.
Потім у нас є декілька варіантів перевізників і самих фірм, і вони мають, звичайно ж, різну цінову категорію, тобто від 2700 гривень до 6000 гривень. Але вони пропонують різну вантажність їхніх автомобілів. Тож, провівши розрахунки, спочатку знайшли, скільки вантажівок нам потрібно, щоб довести всю кількість цегли від точки А до точки Б. Ми помножили кількість вантажівок на суму доставки за кілометраж, і ми бачимо, що у нас найбільша ціна буде у фірми В, тобто це буде 30 тисяч гривень. І доставка всієї цегли нам обійдеться в 341 200 гривень. Переходимо до четвертого завдання. Ми маємо умову, яким повинні бути розміри басейну об'ємом 72 метри кубічних, на облицювання дна і стін якого буде витрачено найменшу з можливих площ керамічної плитки. Ми маємо умови, що басейн має форму прямокутного паралелепіпеда зі сторонами основи, які відносяться як 1 до 2. Знову ми переходимо до функції похідних. Ми складаємо рівняння. Спочатку ми представляємо одну сторону як x, а іншу 2x, бо у нас є відношення як 1 до 2. Тоді площа буде дорівнювати 2 помножити на x плюс 2x, тобто буде 6x. І ми знаємо, що об'єм прямокутного паралелепіпеда має формулу площа основи помножити на висоту, тобто з цієї формули ми можемо, так би мовити, виразити нашу висоту, і вона буде 36 поділена на х квадрат. Тож отримуємо функцію 6х помножити на 36 поділено на х квадрат плюс 2х квадрат. Провівши деякі розрахунки, ми можемо скоротити і отримуємо фінальний результат. Потім ми знаходимо похідну цієї функції. Вона буде дорівнювати мінус 216х квадрат плюс 4х. Також прирівнюємо до нуля, щоб знайти точки екстремуму. Знаходимо х мінімальне, яке буде дорівнювати 3 помножити на корінь третього степеня з 2, що приблизно дорівнює 3,85 метра. І можемо тепер знайти висоту, яка буде дорівнювати 72 поділено на 3 помножити на корінь третього степеня з 2, що приблизно дорівнює 2,57 метра. Тобто у висновку можемо сказати, що саме при таких розмірах, тобто 3,75 метри і 7,5 метра і глибиною 2,57 метрів, на облицювання буде витрачено найменшу кількість можливих площ керамічної плитки. І щодо висновку, я вважаю, що даний проєкт продемонстрував можливості застосування похідної функції, а також геометричних формул як інструменту розв'язування практичних задач. І особисто я мрію, щоб ці дослідницькі вміння та математичні знання дітей України допомогли у майбутньому розбудуванні нашої країни на якнайменшу суму. Всім дякую за увагу.